Отже, про перші враження від бюджетних перегонів та можливі зміни в головному фінансовому документі країни поговоримо з нашими гостями. Ірина Луценко, представник президента у Верховній Раді, та Тетяна Острікова, народний депутат від «Самопомічі», член комітету з питань податкової та митної політики. Добрий вечір, дякую, що прийшли. Отже, перше моє питання, як ви оцінюєте проект бюджету? Наскільки він реалістичний і які в нього шанси пройти через голосування у парламенті ось у такому вигляді, яким він є на сьогодні? Тетяна, прошу. Реалістичність виконання проекту державного бюджету на 2019 рік під великим питанням. Є ризики його невиконання, і про це зазначив голова Рахункової палати, коли давав висновок у парламенті вчора під час розгляду бюджету в першому читанні. По-перше, там є фіскальні резерви, які не враховані в доходах. І в першу чергу ми говоримо про податок на прибуток, занижені показники на 13 мільярдів гривень. Це фактично податкова знижка великому бізнесу, який здебільшого платить податок на прибуток. Знову ж таки, ми чули від прем'єр-міністра про те, що він поборить і припинить схеми на митниці до кінця року, і в бюджет не дійде 100 мільярдів гривень, які, відповідно, мали би бути враховані в наступному році. Але їх там немає. І Рахункова палата нам говорить, що митні платежі і акцизи по паливу занижені на 4,4 мільярда. Це говорить, що ці кошти, в разі, якщо вони не будуть враховані в проєкті бюджету, вони підуть в чиюсь кишеню. То про які тоді ми говоримо боротьбу з контрабандою? Ірина, більше того, хочете... приватизація. Знову 17 мільярдів закладено від приватизації. А на які такі об'єкти уряд була здійснити розпродаж? Гроші, а надходять до сих пір не було. Ірина, ви погоджуєтесь, Тетяна, що є над чим працювати до другого читання? Якщо так, то чи є у вас оцей перелік тих необхідних змін, які потрібно внести? Звичайно, є над чим працювати. І те, про що сказала моя колега, говорить лише про одне. І про це зазначав прем'єр-міністр. Резерви для додаткових перерозподілу чи додаткових якихось соціальних програм, додаткових надходжень є. І до другого читання те, що не врахували урядом в першому читанні, а вони притримують трошечки, для першого читання притримують цей певний резерв. Таких резервів близько 20 мільярдів. І про це говорив прем'єр-міністр сьогодні на екстреному засіданні. Їх закладають для торгів, як ви думаєте? Їх закладають для того, щоб врахувати позицію мажоритарників, для того, щоб врахувати, наприклад, позицію фракцій, які сьогодні представлені в парламенті. Наприклад, наша фракція буде говорити про те, щоб збільшити на мільярд витрати на медицину, про те, щоб збільшити на 37% витрати на заробітні платні і грошове забезпечення військовослужбовців. Ми говоримо про те, що ми бачимо, і про це сказала моя колега, що є резерви, і їх треба витримати, ними треба підтримати те населення пенсіонерів і непенсіонерів, які живуть на межі бідності або за межею бідності. Тобто нижче прожиткового мінімуму. Нижче пенсія, нижче прожитковий мінімум для таких людей, а ми соціальна держава. І потрібно оці резерви, про які говорив сьогодні прем'єр-міністр, виконати. Ви думаєте, що соціальні видатки можна буде суттєво підвищити? Суттєво ні, але підвищити, підвищити можна було. Це про те, що сказала моя колега. Ті резерви, які не показані були в першому читанні, до другого читання дадуть можливість збалансувати соціальні питання і питання підтримки нашої національної безпеки і оборони. Ну, до речі, про національну безпеку. Тетяна, питання вам таке. Критики бюджету говорять про те, що цього року вкотре необґрунтовано було підвищено видатки на силовиків. Деякі навіть називають цей бюджет розвитком поліцейської держави. Як ви можете це прокоментувати? Наша фракція також подавала такі пропозиції, щоб зняти ті 18 мільярдів додатково до рівня 2018 року з фінансування правоохоронців. Це і поліція, це і прокуратура, правда, прокуратура менша, і Служба безпеки України, управління державної охорони і так далі. Ми не бачимо, і суспільство не відчуває, що рівень злочинності знизився. Ми не відчуваємо, що ці органи почали працювати ефективніше, що ті реформи, які були здійснені для їх покращення їх діяльності, що вони дають відчутний ефект. Тому ми не бачимо об'єктивних підстав, що на ці органи потрібно здійснювати таким чином на 18 мільярдів до рівня 2018 року збільшувати їх фінансування. І тому ми запропонували ці гроші забрати і перерозподілити їх, наприклад, на підвищення заробітних плат військовослужбовцям. Країна в стані війни має подумати про солдата, а не про поліцейського, в першу чергу. Ірина, а ви як вважаєте, обґрунтовані ось таке збільшення видатків на силовиків наступного року? Говорити тільки про поліцію немає сенсу, адже в системі внутрішніх органів є, в першу чергу, це наші прикордонники, а ви знаєте, що нас потребує дуже серйозного захисту.
І ми сьогодні відчуваємо, наскільки наблизилися російські війська зі сторони Росії із Сумської області, зі сторони Білорусі, зі сторони Харківської області. Ми знаємо, що буде збільшуватися кількість прикордонників, буде встановлюватися відповідна техніка. В нас серйозні загрози в Азовському морі. Нам потрібні прикордонні катери, нам потрібна протиповітряна обов'язкова оборона, нам потрібні радіолокаційні станції і багато-багато іншого. Давайте не забувати, що буде закуплена техніка і для Нацгвардії, і інших підрозділів, які забезпечують не тільки, як Збройні сили, безпеку наших кордонів і безпеку на Східному фронті, вони забезпечують безпеку і всередині. Ми підходимо і наближаємося до виборів президентських і парламентських. Прекрасно розуміємо, що Росія, яка стримується санкціями від збройної агресії, буде створювати відповідний хаос і відповідне збурення всередині країни, диверсійні групи, підрив, ви знаєте, що відбувається зі складами, і нам потрібно збільшити до 2 мільярдів охорону і за стандартами НАТО побудувати нові склади. Не тільки на поліцію, дуже багато коштів буде направлено на охорону внутрішніх і військових об'єктів, на закупівлю нової техніки, яка потрібна і для підтримки безпеки в державі всередині. Зрозуміло. Тетяна, до вас питання не як для депутата, а в першу чергу як до економіста. Зараз от критики ідеї з податком на виведений капітал кажуть, що це десятки мільярдів втрат для держави. Вони праві чи спекулюють? І потім, Ірина, ви прокоментуєте також це питання. Дивлячись, з якого боку подивитись, Олексію. Справа в тому, що дійсно, за розрахунками, в перший рік запровадження цього податку очікується фіскальні втрати в розмірі до 1% ВВП. Тобто йдеться приблизно про 35-38 мільярдів гривень. Але ці фіскальні втрати компенсуються вже на третій рік шаленими донадходженнями. По-перше, це до 1% зростання ВВП щороку додатково. І це від 110 до 130 мільярдів гривень інвестицій додаткових. Тетяна, і внутрішніх, це точно і зовнішніх. Той момент, коли варто перечекати один рік і дочекатися, коли стане краще, чи знову, знаєте, як ті приказці, обіцяно 3 роки чекають, і можуть не дочекатися. Давайте поміркуємо, чи є в запропонованому проєкті бюджету хоч якісь стимули для зростання економіки, для того, щоб ми могли почати заробляти для віддачі тих шалених боргів. Не запозичувати, як нам сьогодні пропонує уряд, запозичити 346 мільярдів в новому році для того, щоб віддати старі борги, а навпаки дати інструменти бізнесу, розвитку, дати натуральні інструменти збільшення заробітних плат. Ірина, ви як вважаєте? Мені дуже приємно чути, що опозиція, яка так активно критикує президента, так явно і активно агітує зараз за запропонований президентом закон про податок на виведений капітал. Хочу додати, що навіть цей перший рік не буде мати втрат для бюджету жодних. Запропоновано компенсатори у вигляді підняття податків на так званий вмінений налог, що бізнес заплатить не менше додатково, наприклад, екологічний податок, додаткові акцизи, тобто запобіжники були вже запропоновані навіть в цей день, коли ми голосували за перше читання, вони були провалені. Зрозуміло, що ті депутати, які представляють бізнес, не хочуть голосувати, але я думаю, якщо ми говоримо дуже про приємно, що інвестиції, обов'язково ці запобіжники будуть проголосовані і країна втратить бачити. Мені дуже буде приємно, що є питання у нашому парламенті, коли і коаліція, і опозиція дивляться в одну сторону разом. Дякую, що відповідали на мої питання в сторону бізнесу в даному питанні. Добре. Дякую за цю розмову. Ми з вами продовжимо подробиці тижня. І ось про що поговоримо далі. Залишайтеся з нами.